О 10-й годині ранку миколаївці зібралися у Шевченківському сквері. Серед них і Олег Гілякін, який з 90-х років виступає за ідею соборності. Свята державотворчі тоді були, єднання народу, тому що наша країна була дуже розділена між Польщею і Росією, двох імперій. Нас завжди розділяли. Оця подія, вона завжди закликала до єдності народу, що в нас було цей акт злуки, що ми єдина, в нас навіть було гасло «Одна єдина соборна Україна». Ми під цим гаслом робили мітинги, і зараз це гасло є, і на Майдані у нас таке гасло було. Усього до заходу, за оцінкою правоохоронців та організаторів, долучилось близько 40 містян. Знаєте, ми нікого не примушуємо. Є в людини якась добра воля і відчуття того, що потрібно прийти сьогодні в день, відчути єдність, показати, що я підтримую свою соборну українську державу. Я думаю, що Миколаїв, на жаль, ніколи такі заходи не славилися масовістю, але я думаю, що дух єдності українців сьогодні присутній всій Україні, в тому числі в Миколаєві. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Після учасники заходу взялись за руки, утворивши ланцюг єднання, та рушили до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. На захід прийшла і Тамара Кіпер. У 1990 році жінка брала участь у першому всеукраїнському ланцюзі єднання. Да, я прийняла в цьому участь, бо взятися за руку, єднатися, один одному бажати добра, щирості, там, поваги і так далі, щоб мова була українська, щоб держава була єдина. На завершення акції учасники поклали квіти до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.